держите, перший і останній, Пан могутніх, Бог слабкий. Для мене хрещення – це, ну, це таке класне відчуття і особисто це, що я померла для гріха. І те, коли винурюєшся з води, і ти разом воскресаєш з Христом, і, ну, дуже класне відчуття. Я довго про це думала, і слава Богу, що це, ну, нарешті відбулося. Я вдячна просто Богу, що Бог мене знайшов і покликав. Я дуже рада на конференції буде. Але я все одно, ну, я пішла, було дуже холодно трохи, але нормально, там Майк, мій пастор, і Володя, його помічник. Майк задавав мені різні питання, чи я готова, чи дійсно я готова віддати, посвятити своє життя Богу. Я сказала так. Тоді вони мене похрестили, опустили воду, підняли. Перші 3 секунди для мене це було якось, ну, я не зрозуміла, де я, що я, хто я. Але потім мене просто посвятило велике щастя, радість і якесь звільнення. От, тому я дуже рада, що це сталося сьогодні зі мною. Ти достойна, достойна. Хто подібний тобі, Боже, все держи. Перший і останній, Пан могутній. Хрещення для мене це як було для себе навіть більше сказати, що я належу, ну, Христу, і це як наступний крок, ну, якби для зростання для себе і показати те, що і людям, тобто, що я справді вірю в Ісуса, вірю в Бога. І це те, що мені завжди не вистачало десь всередині, тобто щось. Можливо, навіть більше доказ, ну, для себе, що це, ну, насправді такий якийсь крок, коли ти можеш, ну, наяву показати, що ти справді готовий присвятити, ну, життя Ісусу більше, не просто там тільки там в словах, як то кажуть. І, ну, і в цей момент, коли ти приймаєш, тобто ти розумієш, що ти вже якби прийняв насправді Ісуса, оскільки для людей, ну, буває дуже важко якось так. Ну, для мене особливо було важко зрозуміти, чи я насправді вже віддала, чи ні. Тобто, ну, я вірила, я приймала, але мені хотілося, ну, якийсь такий маленький подарунок і показати, продемонструвати, тобто, Богу, що я насправді хочу бути з ним. І зараз просто я, ну, відчуваю, що насправді це радість в серці, і насправді це те, що мені, ну, не вистачало ще. Ну, для себе якийсь, можливо, певний доказ, впевненість, що я поряд з Богом і я хочу, ну, бути з ним до кінця і назавжди. Класно, це було круто. І, ну, для мене хрещення – це як обіцянка Бога від доброго сумління. І я дякую Господу, що я в цій церкві, що я разом з ним, що він мене вибрав, що він дав мені віру, і я в його сім'ї. І я його дочка, і я там тішусь. І цей день, ну, він назавжди запам'ятається, назавжди буду згадувати його як найсвітліший день, найрадісніший день в моєму житті. І дякую Богу, дякую всім вам. Люблю всіх, цілую, бувайте.